Я рада вас вітати. Давайте сьогодні попрацюємо саме зі зморшками очей. В попередньому відео ми з вами розбирали, чому ж застій відбувається у вигляді мішків під очима. А сьогодні, якщо ви правильно прослухали це відео і знайшли свою першу причину, пропрацювали, ви тепер знаєте, що лімфатичний застій вас не буде турбувати, тепер можна пропрацювати зі зморшками. Тож підпишіться і гарних вам омолоджуючих вправ. Ще раз вам нагадую, що для вирішення кожної проблеми потрібен комплексний підхід. Ви, наприклад, вже попрацювали з поставою, шиї розблокували тік лімфи, ви пропрацювали жувальну групу м'язів. І тепер можна попрацювати з очима. Тож і почнемо ми з жувальних м'язів працювати. Ставимо долоні на скроні, трошки робимо натяжіння і починаємо відкривати рота. При цьому ви під долонями повинні відчувати, як розтягуються ваші м'язи. Так, виконайте 10-15 повторів. Далі обережно і делікатно попрацюємо зоною кругового м'язу. Ми починаємо ось такими круговими рухами від центру до вух, від носу до вух, проходитися по кістці, не заходячи на зону повік. І доходимо до куточка ока. Обережно пропрацьовуємо. Зробіть так ще 2-3 повтори. І потім великими пальцями такі ж кругові рухи зробіть зверху ока. У кого м'яз спазмований, ви відчуєте больове відчуття. Само пропрацюйте ще по 2-3 рази. І далі ми розкладемо, так сказати, розтяжінням наш круговий м'яз, розслабляючи його. Ми будемо робити такі рухи вертикальні спочатку, обережно розтягуючи його по кістці. Далі ми зробимо цю вправу горизонтально. Десь по 10-20 секунд, затримуючись на одному місці, пропрацюємо по діагоналі. Хочу зауважити, що якщо у вас нема ковзання, то можете чи намастити трошки масла, чи крем, чим ви користуєтесь, чи трошки взяти води. Таким чином з усіх сторін пропрацюйте круговий м'яз. До речі, ви можете зробити фото до виконання вправ і потім після виконання вправ. І навіть зараз ви можете побачити, як око відкрилось. Якщо ви хочете ще більше вправ, як для очей, так і для кожної зони обличчя, то запрошую вас на інтенсив, який стартує кожного першого числа місяця і триває 21 день, де ми працюємо зі стопами, з поставою, з шиєю, з обличчям. Є багато цікавої і корисної інформації. Якщо ж ви ще не готові приєднуватися, то до зустрічі у новому відео омолодження.